лікували до реанімації. Батьки семирічної Соні звинувачують дніпровських медиків у недбальстві. Протягом місяця ті не могли знайти причину жару в дитини. Лише згодом діагностували менінгіт. Лікарі кажуть, від початку робили все можливе, аби врятувати дівчинку зі складною хворобою. Аргументи сторін слухали журналісти. Деталей. Какой-то праздник в садик фотографировали. В чем уроці? Була фотографія. Таку красунечку вони і загубили. Юлія привезла доньку до лікарні просто з дитячого садочка. У дитини боліла голова. Тамтешні медики маленьку Соню добре знають. Наглядають за нею майже з народження, бо в дитини гідроцефалія. У голові та спині стоять шунти для відведення зайвої рідини. Пристрої час від часу забиваються, тож їх треба прочищати. Так лікарі зробили і того разу. Говорит, вот мы сейчас промоем аппарат, и завтра ребенок встанет, все будет хорошо. Утром она проснулась, лежала, пока она от наркоза отошла, вроде ничего, начали подниматься опять головные боли. За кілька днів старі шунти зняли, поставили дренаж, але стан дитини не поліпшився. За тиждень підскочила температура до 40. Соні призначили антибіотики, крапельниці, знеболювальні. Утім, температура і головний біль не пройшли. Дитина мучилася понад 2 тижні. Я вже доктору говорю, може у нього якийсь менінгіт, може, ну, похоже, ну, як дренаж, коли довго стоїть дренаж, він інфіцирується по-любому. Таке припущення Юлія зробила, бо сама працює медсестрою. Утім, каже, лікарі до неї не дослухалися. Попри високу температуру, зняли дренаж і встановили нові шунти. Але дівчинці легше не стало і згодом аналізи засвідчили. Мати не помилилась. Вызвал меня заведующий, все они утром в ординаторской говорят. Ну, у Сони в ликваре 1000 клеток, говорит, непонятно, что вроде вся кровь хорошая, все стерильно, а ликвар 1000 клеток, говорит, менингит. Встановлені шунти негайно зняли. За неповні 2 місяці дитину з гідроцефалією та хворим серцем 6 разів оперували під наркозом. Після останнього втручання в Соні почалися судоми, з'явився набряк на голові. Через голову жидкость пошла. Вот это ликвар, как он называется. Это ж какая боль, она мне говорит, бабушка, я уже терпеть не могу, пожалуйста, пусть придут, что-то мне сделают. Лікарка, що вела Соню, нині на лікарняному. Тож про маленьку пацієнтку розказує завідувач відділенням нейрохірургії. Визнає, менінгітом дитина заразилась у стаціонарі. Мы пытались подобрать антибиотики, длительная антибактериальная терапия, но, к сожалению, инфекция такая, что у нас не было положительного результата. Сейчас состояние стабильное, грубой очаговой симптоматики нет, она открывает глазки, она самостоятельно дышит, у нее нет порезов, параличей, однако уровень сознания еще восстановился не полностью. Та от претензії родичів Соні, які сумніваються у професіоналізмі лікарів, завідувач відділення відкидає. Не встановлен був правильний діагноз і не назначено правильне лічення. І тому довело до такого стану. Зараз родичі Соні хочуть лише одного, аби дитина одужала. Та поки що дівчинка лише в реанімації. Юлія Звягінцева, Наталія Гусак, Володимир Штангелов. Деталі.